останнім часом ми разом з нашими партнерами з Європейського Союзу прийшли до висновки, що Україна досягла тих критеріїв, які відповідають той угоді про асоціацію, яка готується на підписання у листопаді місяці цього року в Вільнюсі. We have come to the conclusions with our European partners that Ukraine is living up to the... Україна йде шляхом модернізації, шляхом реформ. Тому ті зміни, які останнім часом відбуваються в Україні, вони йдуть на користь не тільки Україні, але й всім партнерам в світі, з якими Україна будує двосторонні взаємовигідні стосунки, як суверенна держава. Also have the benefit to cooperate with our country.